Вибухи у Хмельницькому районі. Остання офіційна інформація від військової адміністрації. В обласному центрі попрощалися з 45-річним військовослужбовцем. У Хмельницькому пояснили, чи потрібно платити за розмитнення авто для ЗСУ. У Хмельницькому районі через ракетні удари Росії 5 липня 30 тисяч людей мало не залишились без водопостачання, розповів Суспільному начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його словами, російські військові, ймовірно, цілили у водонапірну башту. Зафіксовано три прольоти рядом біля водонапірної башти. Сьогодні ми вже відреагували через наш департамент екології. В нас створена спеціальна група щодо вивчення наслідків надзвичайних ситуацій в екології. На зараз у нас є один поранений, стан його стабільний, загрозу життю немає, жертв немає. Є одна єдина інформація, це інформація, яка виходить від обласної військової адміністрації. Все інше, ви правильно сказали, це чутки. Правдива інформація виходить тільки від нас. З перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України на війну 45-річний Юрій Дзьобак пішов добровольцем, розповідає родичка загиблого Ірина Макуляк. Юрій Іванович був підприємець, і в нього був власний бізнес, вони займалися віконними справами. Тобто, як тільки почалася війна, він на другий день пішов, сказав, я піду на війну, записався в тероборону, і він чітко і знав, що він буде, як казав, я буду до кінця. І навіть попри те, що були можливості десь поїхати, вже відійти, поміняти місце, локацію, він залишався і він був до кінця. Юра був в числі перших, був зарахований в розвідку, з честю, порядний, інтелігентний. Боєць, який з честю і гідністю виконував свої обов'язки, був справжнім другом, справжнім побратимом і віддав своє життя за нас живих. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Ой, спаси наші, справедливий раба Твого, і оцілий його твора твоїх, як написано. З 2014 року, говорить родичка загиблого, сім'я Дзьобиків допомагала військовим на сході України. Так, вони постійно підтримували, звісно, їхня сімейна справа, де задіяна і дружина, і донька, вони постійно підтримували. У загиблого залишилась дружина та донька. Поховали Юрія Дзьобака в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. На війні проти військових Російської Федерації загинув захисник з Хмельницької області Володимир Кривоносюк. Цю інформацію підтвердив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. За його інформацією, загинув військовий у бою з ворогом 3 липня 2022 року в населеному пункті Слов'янського району Донецької області. Каже, про дату та час поховання захисника буде повідомлено додатково. Станом на 6 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 36 500 російських військових. Противник втратив 1600 танків та 3789 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 812 артилерійських систем та 247 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 187 гелікоптерів та 153 крилатих ракет. За 133 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Таку митну декларацію заповняють при ввезенні авто з-за кордону для Збройних сил України, розповідає командир добровольчого формування Хмельницької територіальної громади «Авангард» Сергій Вавринчук. За його словами, після відміни пільгового розмитнення їх фонд вже ввіз авто для війська. Простіше зараз стало, тому що немає черг, вже простіше заїхати, оформити декларацію. З Європи завозиться машина, вона йде без розмитнення, йде, заходить на фонди, які по подальшому передають через акт прийому передачі на Збройні сили України. Для ввезення авто як гуманітарної допомоги потрібна лише митна декларація. Про це розповів начальник відділу забезпечення митного контролю та оформлення Хмельницької митниці Олег Лазунін. За його словами, податок за них не платиться, як було і раніше. Я би все-таки радив, щоб
підприємців, які будуть возити такі автомобілі, як гуманітарна допомога, безпосередньо були листи від тих військових частин, які все-таки очікують ці транспортні засоби. Знову сплачувати податок за ввезення автомобілів в Україну з-за кордону з 1 липня повинні тільки фізичні особи та підприємці, які купили авто для власного користування, каже Олег Лазунін. Мають сплачувати, знову ж таки, податки в тих самих розмірах, які були до, скажімо так, запровадження закону, який надавав такі можливості пільгового оформлення. Розмір податку залежить від таких умов, розповідає інспектор митного поста Хмельницький Юрій Шуляк. Вартість, тип двигуна, об'єм двигуна, ну, рік виготовлення транспортного засобу. Авто з-за кордону для власних потреб почнуть возити українці рідше. Про це розповів телефоном голова Інституту дослідження авторинку Станіслав Бучацький. Ми повернемося до березня 2022 року, коли імпорт становив буквально 2 тисячі машин в місяць. Ну, для порівняння, коли запровадили вже нульове розмитнення, там кількість була приблизно 30 тисяч, в травні 60. Ті податки, до яких ми повернулися, вони є зразка 2018 року. Ввозити машини по таких ставках, до яких ми повернулися, не має абсолютно ніякого економічного сенсу. Про повторне нульове розмитнення Станіслав Бучацький каже. Я думаю, що саме нульового розмитнення для всіх категорій населення вже не буде. Але те, що реформа цієї сфери імпорту буде, от в цьому я впевнений. На цих фото авто, яке привезли з-за кордону медику на фронт. Прослужило воно місяць. Авто підірвалося на міні, розповідає Сергій Вавренчук. Потреба є 100%, це, скажімо так, розходний матеріал, який, ну, реально він так, тому що машини дуже знищуються і осколками, і будь-які ситуації є, машини потрібні. Станіслав Бучацький каже, такі авто можуть мати тимчасові номерні знаки. Далеко не всі автомобілі, на жаль, виживуть. Частинка тих машин, напевно, яка їде там на волонтерські організації, благодійні, які не будуть на передовій, а будуть десь тут в тилу робити свою роботу, приносити користь. Ну, їх треба буде потім так, якимось чином легалізовувати. Але це, знаєте, якесь таке питання, ну, далекого майбутнього, яке зараз, в принципі, не стоїть. Як розповів Олег Лазунін, за період пільгового розмитнення в Хмельницькій області оформили 9224 автомобілі. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Олімпійський чемпіон продає медалі. Для чого потрібні гроші спортсмену? У Хмельницькому готують найчисельнішу в Україні групу водіїв категорії Т. Де вони працюватимуть? П'ята війна за рахунком. Кого зустрів на фронті військовослужбовець з Хмельниччини? Хмельницький олімпійський чемпіон Сергій Нагорний тисне руку 7-річному Макару Лапінському. Хлопчик віддав Нагорному всі свої заощадження за кілька років, щоб чемпіон купив 2 дрони для військових. Прийшла війна, і він каже, не треба мені зараз іграшок, бо іграшок в мене вистачає. Каже, мама, я теж хочу зробити добру справу і комусь допомогти. Наш хлопчик займається боксом, він теж хоче стати олімпійським чемпіоном, бо наш тато – тренер по боксу. І коли я розповіла йому цю історію, він каже, да, я хочу зустрітися з цим дядею і пожати йому руку. У конверті Макара чимало банкнот, але більше копійок. Їх там так багато, я висчитував кожну монетку. 1190 гривень. Макар уже намалював ці дрони разом із українським солдатом. Це 2 квадрокоптера, а це солдат з пультом управління від цих квадрокоптерів. Я захотів допомогти нашим солдатам, щоб перемога була швидше. Батько Макара розповідає, син сам захотів віддати гроші на добру справу. По правді він сам захотів, а чим ми можемо допомогти? От. Ми підказали, що в тебе є купілка, яка там на протязі року-два, там, ну, хто бабушки, дідушки, хто що давав, і отак, таким чином ми вирішили допомогти. Чемпіон дарує хлопчику статуетку богині перемоги, медаль Національного олімпійського комітету, магніт з руським кораблем та ставить автограф у книжці про олімпійських чемпіонів різних років на своїй фотографії, де він з напарником по байдарці двійці Володимиром Романовським на п'єдесталі пошани в Монреалі. 76-й рік, дистанція 500 метрів. Ми посіли з напарником друге місце, а на дистанції 200 метрів ми виграли. Олімпійське золото і срібло чемпіон хотів продати, щоб купити 2 квадрокоптери військовому
підрозділу, де зараз служить його син-доброволець. Каже, дрони в гарячій точці фронту дуже потрібні. Та коштує один такий гаджет 110 тисяч гривень. У мене таких денег. У мене немає таких грошей, тому що я вже пенсіонер і хотів продати свої медалі, щоб допомогти йому. Але люди, хмельничани, такі чуйні, що почали надсилати мені гроші. Я просто в шоці, який чудовий в нас народ. Люди надсилають і по 20 гривень, і по 100, і по 1000. Люди звертаються, кажуть, не продавай Сергію медалі, тому що ми грошей і так назбираємо. За його словами, за добу зібрав уже чверть потрібної суми. За кожний переказ, каже, вдячний. Та коли почув про 7-річного хлопчика і його гроші з дитячої скарбнички, не втримався і заплакав. Мене просто сльози на очі навернулися. З такими людьми ми обов'язково переможемо. Чемпіон каже, народився в Хмельницькому, ніколи надовго не полишав свого міста і хоче, щоб це місто залишалося українським. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 18 людей загинуло на воді від початку 2022 року, з них 9 – під час купального сезону. Про це Суспільному розповів заступник начальника відділу обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Євгеній Кукура. На території міста Хмельницького з початку купального сезону загинуло 2 мешканців. Значить, на території Хмельницького району 9 чоловік. Протягом минулого тижня 4 загиблих. 2 з них на території Кам'янець-Подільського району та 2 чоловіка на території Хмельницького району. За його словами, в обласному центрі придатним для купання є лише міський пляж, який обслуговує рятувальна служба. На території області визначено 20 місць для відпочинку на воді. Всі вони обстежені спеціалізованими водолазними службами та визнані придатними для купання. Рятувальники закликають хмельничан під час купального сезону не заходити у воду і не пірнати в незнайомих місцях, не вживати перед купанням спиртні напої та не залишати без нагляду неповнолітніх. Викладач навчально-методичного центру цивільного захисту Олександр Масалов демонструє, як надати домедичну допомогу потопельнику, поки їде швидка. Найперше – це вложимо потерпілого на горизонтальну поверхню. При можливості скидаємо себе ковтину, чи там є, якщо у нас навколо, можливо, потрібно, чи це ковтина, футболка, ну будь-що, щоб ми трошечки підложимо під шию, щоб у нас трошечки була задерта голова назад, для того, щоб відкрити дихальні шляхи. Домедична допомога у нас буде складатися з двох аспектів – це серцево-легеневої реанімації і штучної вентиляції легень і непрямого масажу серця. Як послухати, чи є дихання? Приблизно таким чином. Схиляємося над потерпілим. Вухом ми відчуваємо і дивимося, чи в нас рука опускається. В принципі, отаким макаром. Потрібно зробити взагалі 5 повних вдохів і 30 натискань такими чергуваннями. Лінія натискання – це в нас оця частина долоньки була. Ставимо середину грудної клітини, переносимо всю масу тіла на середину грудної клітини, руки не згинаючи в ліктях, робимо натискання. Десь 100-120 натискань за хвилину. Група з 18 слухачів навчається на курсах водіїв тролейбусів у Хмельницькому. Дуже хочеться сісти скоріше за кермо, ну хочеться. У Хмельницькому починає нове життя, розповідає вимушена переселенка з Маріуполя Ольга. Я по професії металург, працювала на Азовсталі. Коли я приїхала сюди, я вже знала, що мені нема куди повертатися. І так склалося, що треба було шукати роботу, а Хмельницький – це не металургійне місто. Дуже тяжко було знайти по своїй професії. Водій тролейбусу щось нове, каже Ольга. Водій тролейбуса, ну, трошки більша машина, ніж легкова, але в мене є категорія БЦ. Ну, думаю, справимось. Це великий транспорт, це робота з пасажирами, це відповідально. Але, знаєте, так як сталася в нас війна в країні, то це щось нове. Нове і для себе нове, і, а може, я буду кращим водієм, ніж хтось. За словами Ірини Федорчук, до навчання 5 місяців працювала контролером на електротрансі. Давно вже придивлялася до роботи водіїв. Сам тролейбус мені подобається, це великогабаритна машина. Коли виникла можливість вже почати навчання в групі, то я з задоволенням, маючи права, записалася до групи. Викладачі все доступно пояснюють. Все на місці можна подивитися, навіть в ремзону у нас викладач води, все наглядно можна подивитися. Скоріше хочеться сісти за кермо тролейбуса, говорить Ірина. З нетерпінням чекаємо вже, коли почнеться водіння. Спочатку буде по території, потім вже будуть нас в місто випускати. Трошки боязно, але я думаю, що ми все подолаємо, всі страхи пройдуть.
Навчання проводять у двох класах, розповідає головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» і викладач дисципліни «Основи керування тролейбусом» Олексій Ковтун. Один навчальний клас, де вивчається будова тролейбуса, власне кажучи, де студентам викладаються ази будови тролейбуса, ази ремонтних таких, скажімо так, дисциплін. Тут ми проходимо навчання з безпеки керування, з правил дорожнього руху. Це одна з найважливіших дисциплін наших студентів. Основна вже фінальна стадія навчання – це саме безпосередньо практичне водіння. Група навчається за новими державними стандартами, розповідає начальник відділу кадрів Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Наталія Працюк. Такі переваги нового державного стандарту для навчання водіїв тролейбусу. Ну, зрозуміло, в першу чергу, це те, що ми можемо за коротший термін вивчити потрібну кількість нам працівників. За новим державним стандартом навчання триває 3 місяці і повних 3 тижні. Тобто ми можемо набрати реалізаційним обсягом 20 осіб і упродовж року фактично можемо навчити 60-80 осіб і закрити повністю весь дефіцит кадрів, який є зараз на підприємстві. На даний момент у нас є гостра потреба близько 50 водіїв. За словами Наталії Процюк, з 18 слухачів курсів з навчання на водія тролейбуса, 3 вимушено переміщені особи. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну для 59-річного Миколи Бондаря розпочалася п'ята війна, у котрій чоловік бере участь. З квітня місяця чоловік на передовій у складі територіальної оборони. Проти нас воював спецназ, каже Микола Бондар. 87 по 89 я служив в підрозділах Збройних сил Совєтського Союзу. І зараз, на жаль, під Богородицьким мені прийшлося зустрітися з тими, хто тоді служили теж зі мною разом. Коли розказують, що вони там голі, босі і не навчені нічому, то там десь до 100 тисяч доларів на кожному з них вдіто, тільки екіпіровки і снаряги. І вона не російського виробництва. Чинили спротив супротивнику, котрий перевищував чисельністю у 4 рази, розповідає Микола Бондар. Але при тому всьому, от, та сама тероборона, там 9 чоловік чинили спротив 40 піхотинцям, які мали певний рівень, набагато кращий рівень і великий досвід війни. В результаті у них є 200, у них є 300, скоріше всього. І в результаті вони потім не захотіли більше лізти на цю позицію. За словами Миколи, важкі бої були 9 травня біля села Богородицького, кордон Донецької і Харківських областей. Тоді виконував обов'язки командира взводу. Його вже немає, направду, як села. Його зруйнували москалі, до речі, разом з церквою. І люди, які там проживали ще недавно, ну, як правило, прихожани Московського патріархату з промитими мозгами, тепер оцінюють справжню руський мір. Там в мене є загиблий побратим, Тимець Микола. А в них десь підтверджених було 8-200. Проти нас у тому бою воювали виключно офіцери, каже Микола. Від полковника, щоб ви розуміли, самий молодший старший лейтенант, і це спецпризначенці, які гарно екіпіровані, гарно вишколені. Краснодарський спецназ. І в тому бою мені там пощастило кільканадцять раз. На самому початку, коли до нас підкралися і снайпера почали працювати, це фактично другий постріл, і в мене був 200-й. А далі 12 годин бою, у мене пробита була каска, кусок чуба лишилося в касці, Бог сказав, що я ще треба. За словами Миколи Бондаря, нині після кульового поранення в шию і контузії лікується в одному з медичних закладів області. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.